Двоє загиблих, ще п'ятеро поранених. Росіяни скинули авіабомби на мирну Донеччину та накрили регіон артилерійським вогнем. Обласна прокуратура сповіщає, зокрема, про застосування ворогом ФАБ-250 у селищі Північне під Торецьком. Поранення отримали двоє місцевих жителів. Це 52-річний чоловік і його 78-річна дружина, що на момент атаки перебували на власному подвір'ї. Під артобстрілом опинилися Сіверськ та селище Ямпіль. Від влучання снарядів біля житлових будинків загинули двоє чоловіків віком 45 та 70 років. Троє жінок отримали тілесні ушкодження. Уламки пошкодили мирні оселі, паркани, медичний заклад, гараж і господарські споруди. Прокурори розслідують порушення законів та звичаїв війни. Обговорили ситуацію на Оріхівському та Мелітопольському напрямках. Президент Володимир Зеленський відвідав передові позиції захисників під Запоріжжя. Очільник держави поспілкувався, зокрема, з бійцями 3-ї бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана, 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ та цілої низки окремих механізованих бригад. Бірочка, бригада нова, ну шеврон вже затверджений. Зараз мотиваційний прапор, дай ще шевронів. Мотиваційний прапор, зараз вже там на підписи. Під час зустрічі з командуванням очільник держави заслухав доповіді про перебіг бойових дій на південних ділянках фронту. Говорили також про потреби військовослужбовців, нагальні проблеми та успіхи. Крім того, Зеленський завітав до одного з хірургічних відділень на Запоріжжі. Тамтешні медики надають допомогу захисникам із Таврійського напрямку. Президент оглянув палати, обладнання, поспілкувався з персоналом і бойовими медиками, обговорили їхні потреби. Український лідер подякував бійцям за службу і захист держави. Головне, що вижили. Дякую вам за службу, дякую за те, що захищаєте Україну в такому важливому південному напрямку нашої держави. Відпочинок. Цього найкраще. Дякую. Російські війська спробували повернути позиції біля Урожайного на Донеччині. Крім того, ворожа армія намагалася наступати на Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському відтинках фронту, звітує Генштаб. Сили оборони водночас продовжують просування на Бердянському та Мелітопольському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах і ведуть контрбатарейну боротьбу. Українська авіація протягом доби завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс та ще один важливий об'єкт окупантів. Ворожий обстріл Степного. Жителі села на Запоріжжі ліквідують наслідки удару ракетами С-300 по центру населеного пункту. За даними місцевої поліції, окупанти вбили 2 цивільних українців, ще одного травмували. Жінку з осколковими пораненнями госпіталізували. Наслідок прильотів постраждала місцева гімназія, де потрощило вікна, двері та прибудинкову територію. На момент удару у приміщенні навчального закладу перебував сторож, який не постраждав. Розруйновані майже з цієї сторони всі вікна і двері. Вікон десь в школі приблизно 100, ну, якщо десяток вцілілі є, на тій стороні, то вони залишилися. Зруйновані всі, не тільки вхідні двері, зруйновані міжкімнатні двері на першому, на другому поверсі коридору. Деякі класах. Руйнації від вибухової хвилі зазнали будівля сільської ради і електромережа. Нині село знеструмлене. Напередодні Степне також обстріляли 3 російськими ракетами. Наслідок атаки загинуло 2 людей. 3 вдалося витягти з-під завалів живими. Ракетний удар по Львівщині. Надзвичайники ліквідували пожежу у 5-поверхівці, 2 квартири якої загорілися внаслідок обстрілів. Обійшлося без загиблих, розповів в етері Апостроф ТВ начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Львівського управління ДСНС Віталій Туровцев. Нині відомо про 19 постраждалих, серед них 10-річна дитина та 6 людей літнього віку. У більшості поранених забої, різані рани та гострі реакції на стрес, сповістив очільник УВА Максим Козицький. Діти дуже сильно налякані. У них істерика була, тобто їх трусило, навіть рвала одна дитина, тобто від страху. Ну, слава Богу, живі. Російські загарбники атакували Львів та регіон крилатими ракетами в ніч на вівторок. Одну збили засоби ППО, ще 6 влучили у ціль. Обстрілом пошкодили житлові будинки, легкові автівки та гаражі.
Та що? Ну, це було, це дуже страшно, тому що це, коли ми отак от нагнулися, то ну, все життя воно промайнуло моментом. І ну, я зараз просто дякую Богу, що ми живі, тому що, як ви бачите, буквально от за гаражем впала ракета. Для ліквідації наслідків атаки залучили 45 надзвичайників та 9 одиниць техніки. Росіяни вдарили по шведському заводу із виробництва підшипників у Луцьку. Внаслідок ворожого обстрілу загинули троє співробітників підприємства. Віком від 27 до 52 років, сповістив речник СКФ Карл Б'єрнстам. Він також зауважив, що компанія вивчить наслідки нападу і пошкодження заводу, але додав, що у першу чергу вона зосереджується на своїх працівниках та їхній безпеці. Згідно з останнім фінансовим звітом СКФ, найбільший у світі виробник промислових підшипників має близько 1100 співробітників. Робітників в Україні, більшість з яких працює на заводі у Луцьку. Швеція планує надати Україні військову допомогу на 290 мільйонів євро. Це вже 13-й пакет підтримки Києва від Стокгольма, пишуть тамтешні ЗМІ. Арсенал зброї ЗСУ поповниться додатковими боєприпасами, вантажівками та обладнанням для розмінування, сповістив шведський міністр оборони Пол Йонсон. Чиновник подякував партіям у парламенті за гарний діалог щодо затвердження пакета та висловив сподівання, що Ріксдаг схвалить пропозицію вже цього тижня. Міністр наголосив, що світ має готуватися до затяжного війни в Україні, а отже підтримувати її у довгостроковій перспективі. За словами Йонсона, Стокгольм також може продати США ракети AIM-120 класу повітря-повітря, аби врешті їх теж передали Україні. Членство в НАТО в обмін на здачу територій у Північно-Атлантичному альянсі запевняють у підтримці України, попри скандальну заяву керівника апарату генсека Столтенберга Стіана Єнсена. Той раніше допустив, що Київ може відмовитися від частини територій і зрештою все одно стати членом оборонного союзу. Водночас посадовець наголосив, що кінцеве рішення за Україною. В МЗС та офісі президента Зеленського пропозицію Єнсена розкритикували. Радник Михайло Подоляк заявив, що Київ не віддасть території в обмін на так звану парасольку НАТО. У коментарі «Європейській правді» неназваний посадовець Альянсу наголосив, позиція НАТО щодо України чітка та незмінна. Союз повністю підтримуватиме суверенітет і територіальну цілісність держави, як підтвердили лідери НАТО на Вільнюському саміті у липні. Найбільший з часів холодної війни. Польща провела масштабний військовий парад, присвячений Дню війська польського. Його відзначають у 103-ю річницю перемоги Польщі над більшовицькою Росією у Варшавській битві. Столицею пройшла колона з 2000 солдатів польської армії та країн НАТО у супроводі 200 одиниць військової техніки, майже сотні літаків і гелікоптерів, сповіщають місцеві видання. На джипі Варшавою проїхався президент Польщі Анджей Дуда. Він назвав останні 8 років, протягом яких країну очолює партія «Право і справедливість», часом відбудови польської армії. Серед іншого на параді показали польські розробки, бойові машини піхоти «Борсук» і самохідні артилерійські установки «Краб», а також американські танки М1 і 1 «Абрамс», ракетні установки «Хаймарс» і системи протиповітряної оборони «Петріот» та південнокорейські танки К-2 і самохідні гаубиці К-9. За повітряну частину параду відповідали гелікоптери, зокрема американські «Блек Хоук» і винищувачі F-16 та FA-50. Паші Мерседесу діагностували гострий інфаркт міокарда. Його прооперували. Про стан здоров'я екс-намісника Лаври Павла Лебедя розповів його адвокат. Інформацію нібито отримав від медзакладу. За словами правника, напередодні митрополита невідкладно госпіталізували до кардіологічного відділення однієї зі столичних лікарень. Варто зазначити, різке погіршення стану здоров'я – одна з умов, за якої Павло Лебідь може покинути власну домівку у селі Воронків на Київщині. Раніше він вийшов під заставу розміром 33 мільйони гривень. Втім, це не означає закриття справи, наголошували в СБУ. Архієрей зобов'язаний носити електронний браслет, перебувати за місцем проживання та за першою вимогою – прибувати до слідчого, судді чи прокурора у кримінальному провадженні. Нагадаю, так званого Пашу Мерседеса підозрюють у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправдані російської агресії проти України.
У Лаврі знову було неспокійно. В УПЦ МП заявили про нібито штурм корпусів національного заповідника. Казали, що поліція оточила їх та зрізає замки. В день до Києво-Печерської лаври в чергове прибула комісія Мінкульту. Правоохоронці намагалися відкрити 54-й, 57-й, 58-й корпуси, де забарикадувалися майже 30 романахів і вірян. Раніше суд постановив, що ченці Московського патріархату перебувають там незаконно. Варто зазначити, днями до приміщення нижньої лаври обмежили доступ для всіх відвідувачів через перешкоджання діяльності комісії Мінкульту. Києво-Печерська лавра стане місцем духовної реабілітації бійців ЗСУ. Після випробувань війни захисники зможуть поринути у культурно-історичний простір на території заповідника, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, йдеться про спеціальну програму, яка передбачає участь військовослужбовців в освітніх заходах, духовних та релігійних практиках, майстер-класах з іконопису, оглядів музеїв та інше. До циклу програми залучать військових капеланів підрозділів бойового складу ЗСУ. Маляр уточнила, надалі вони стануть наставниками груп військовослужбовців, які проходять духовну відбудову.